Триває протистояння багатоцентрового малорухомого антициклону «Оскар», який розташувався у середніх широтах від Азорських островів до Уралу, та південного циклону, який набирає енергії та вологи над Чорним морем. До того ж, у тропосфері над нашим регіоном зависли барична та термічна улоговини, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. Сукупність цих синоптичних чинників дає підстави прогнозувати у найближчий тиждень нестійку із зливами та посиленим вітром погоду. 14 серпня перший спас або маковія, який за народним календарем знаменує перші проводи літа і зустріч осені. Але цього року погода розвивається за іншим сценарієм. За попередніми розрахунками, із 14 серпня чекаємо спекотні дні. Із південно-східними вітрами у наш регіон почне надходити жарке повітря, тому стовпчики термометрів перевищать 30-градусну позначку. Вночі 15-20 градусів тепла.